Для клусок по-селянськи нам знадобиться два вида картоплі – сира та варена. Варену потрібно відварити та охолодити і перекрутити через м'ясорубку на найдрібненьких очках. А сиру картопельку натремо на тертушці дрібненькій. Сирої картоплі до вареної в пропорції приблизно 1 до 1. 1 кг сирої картоплі, 1 кг вареної картоплі. Картопля перекручена і перетерта. Тепер ось цю картоплю нам потрібно відкинути через марлю і витиснути зайвий сік. Це в мене новенький платочок газик, він чистий, я його використовую замість марлі. Сік окремо, картоплю окремо. Ось сухенька вийшла така картопелька. З'єдную варену картоплю та сиру разом. Ось так. Тепер ось цей сік картопляний легенько зливаю. І на дні залишається крохмаль. Цей крохмаль нам потрібен. Картопля не надто крохмалиста. Крохмалю мало, але все одно він мені потрібен. Я його повертаю назад до картоплі. Тепер картоплю потрібно посолити. Солю за смаком. І все гарно вимішаю. Тепер картоплю розрівнюю. Ось так. Цьому секрету навчила мене моя свекруха. Клуски – це їхня національна страва. Так, як вона мені показала, так я тепер і користуюся. І це дуже хороша та вдала порада. За допомогою цієї поради у мене завжди виходять ідеальні клуцки. Тепер нашу картоплю потрібно розділити на 4 частини. Ось так ножем. 1/4 частину потрібно вийняти. І викладаю ось сюди. За допомогою цього способу у вас завжди будуть вдалі клуцки. Скільки б ви картоплі не взяли, кіло, 2, 1,5, кіло 300, у вас завжди буде ідеальне тісто. Це дуже хороший та вдалий розрахунок. І тепер оцю 1/4 частину я засипаю крохмалом картопляним. Так показала її мама, так робила вона, показала так мені, і я так користуюся. Ось. Все, пропорцію ми витримали, і тепер замішуємо тісто. Буду замішувати далі руками. Ще сюди можна додати 1 яйце. Так як зараз піст, яйце я не додаю. Якщо ви бажаєте, або немає посту, додайте ще сюди яйце. Все, тісто я замісила, воно таке м'якесеньке. Беру трішки крохмалю, трішки тіста. І буду формувати ось такі кульки. Ось такі продовгуваті. Ось такої величини. Ось такі будуть клуски. Ось такі.
Ну от, клуски і сформовані. Ось така кількість їх вийшла. А тим часом вже закипіла вода. Тепер в киплячу воду додаю 1 столову ложку солі або за смаком. Тепер беру пів склянки холодної води та додаю 1 столову ложку ось таку щупчиком крохмалю. Розведу і додам в кастрюлю. Так завжди додавали, аби клуски не розварювалися. Все, і вливаю і заварюю такий кисілик. Легенький кисілик. І починаю закидати клуски. Але всі одразу варити не буду. Буду варити партіями. Десь за раза 3-4 я їх буду варити. Та за 3. А тим часом у мене вже готова обсмажена цибулька в олії. Хоча традиційно до них смажиться та тушкується м'ясо у великій кількості цибулі. Так як піст, в мене просто сьогодні буде скромний обід з цибулькою. Все, можна ось так тепер цією стороною ложки ось так легенько помішати їх. Ось починають вже вспливати. Прикриваю назад кришку і чекаю, поки закиплять. Як клуски закипіли, проварю їх хвилинки 3 і буду діставати. Все, минуло 3 хвилини, буду діставати. І до обсмаженої цибульки. Ну ось, клуски і готові.